Від Миколинецького замку залишились лише ці стіни, однак і їх могло не бути, якби не працівники національного заповідника замки Тернопілля. Зараз тут проводять консерваційні роботи, аби фортеця не зруйнувалася вщент. Відтворили бійниці дві, так як вони були закладені ще при будівництві того замку. Звозимо камінь, підготовуємо матеріал для подальшої консервації тих стін обвалів. Цей замок – єдиний середньовічний замок в Україні, у якому живуть люди. В одному з цілілих флігелів живе дочка улюбленої служниці, останньої власниці замку Юзефи Рей. Вона законно отримала цю частину замку у спадок від графині. Тепер подвір'я охороняють дві вівчарки, а самої господині ми вдома не застали. Свого часу Миколинецьким замком зацікавились американські інвестори. Вони планували на його базі створити мотель, адже на міжнародній трасі Лісабон-Київ великий потік туристичного транспорту. Однак потроху запал іноземців згас. Проект так і не втілили у життя. Традиційно щороку Тернопільська облдержадміністрація скеровує звернення до Кабміну з проханням виділити кошти на консервацію пам'яток старовини. Однак відповідь приходить традиційна – немає коштів. Замок Миколинця потребує вже консервації термінової. Замок Скалі-Подільський, замок Чорткові. Щоб провести консервацію і в такий належний стан, то більше 80 мільйонів потрібно на ці всі роботи. Заповідники, в нас є національний заповідник і два державні заповідники в Кременці і в Бережанах. Вони вже власними силами за рахунок спецкоштів своїх вкладають в те, щоб, для прикладу, як в Миколинецькому проводяться часткові роботи, в Язовці зробили розчистку замку в Золотому потоці. І вони підтримують той мінімальний стан, щоб не допустити до подальшого руйнування їх. Щоб привернути увагу туристів, 4 роки тому у Тернопільській облдержадміністрації започаткували свята замків. Мета таких заходів – не лише популяризувати історичні пам'ятки для туристів, а й проводити хоч мінімальну консервацію споруд. А тепер планують запровадити ще один проект. Проект буде археологічне дослідження на наших центральних замках для того, щоб ми могли з максимальною точністю все-таки дослідити і сказати тернополянам і гостям нашим, які приїжджають, що це був той період, це був той період. Оксана Смільська, Віталій Куземко, Оксана Задорожна, Дмитро Лехман, Тернопіль 1.